якщо б в Україні була така ж сама, такі ж самі ставки по розмитненню автомобілів, як є, наприклад, у наших найближчих сусідів в Європі, то нашої би зустрічі тут і не було б з вами. От, ми б всі розмитнювали собі автомобілі по нормальним ставкам, їздили так, як це прийнято в Європі. Єдиним шляхом на сьогоднішній час, щоб реалізувати таку можливість пересуватися на автомобілі доступно, це користування автомобілями іноземної реєстрації. І користування цими автомобілями пов'язане з певними нюансами. А нюанси – це то, що треба або давати якісь взятки, або їздити там на пересічки. В общем, створені незручності спеціально, щоб люди як можна менше користувалися цими автомобілями. Була створена робоча група на чолі із Южаніною, це при комітеті Верховної Ради. Але те, що ми на сьогоднішній день від них отримали, можу сказати правду, прямо ніч не отримали, тому що не хочуть вони слухати те, що ми пропонуємо. А ми запропонували те, що наші громадяни мають право їздити на цих транспортних засобах без обмежень на протязі року. І запропонували їм навіть від себе і від громади, тією, з якою ми спілкуємось, два цінники. Цінники до 2,5 літрів об'єма двигуна – це 100 євро, більше 2,5 літрів двигуна – 150 євро. То, що пропонують хлопці з Києва, ми говорили тільки, що вони багато виступали, але так я й не почув їхньої мети. Тобто обговорили законопроект 42-23, я його дуже добре вивчив, обговорили ваш законопроект, який ви сказали, що платити транзит, щоб був платний, але ви не договорили, що цим законопроектом пропонується скасувати транзит 5-10 днів. Правильно я говорю? Так, так. Но це люди на Волині, де, наприклад, я вам говорю зразу, не сприймуть. І ніхто вас не підтримає, якщо буде скасований 5-10 днів транзит, так само, як не підтримав Львів. Нас інтересує користування нашими транспортними засобами, які належать нам, тут якась половина є, на основі приватної власності, але зареєстрованої в іншій державі, або на основі доручення, яке теж виписано, допустим, в іншій державі, але теж є приватна власність. Це ж ми розпоряджаємося своєю приватною власністю на території держави Україна. І за це ми маємо комусь щось платити ще. Бачите, чому вони відмовляються від вашої пропозиції на 100-150 євро? Ви зрозуміли чому, ні? Непевно. Нема схеми, щоб всі гроші вкрасти. Так, розумієте? Так, всі гроші підуть або в місцевий бюджет, або в бюджет держави на якийсь певний рахунок. Ми використали всі легітимні способи спілкування з державою. Ми вийшли на той рівень, напевно, що далі якого вже нема куди йти. Ми пропонуємо все-таки громаді вашій підтримати ту загальноукраїнський протест, який ми хочемо зробити у Києві, в урядовому кварталі, то буде, напевно, середина наступного місяця. Щоб не затягувати це питання в довгий ящик, то ми просимо активних людей, може тих, кому ви це все розповісте, хто підтримує нас. На місцях це дуже добре, перекрити якийсь кордон – це дуже добре, але законопроекти приймаються в Києві.